Я ходив на футбол, декілька тренувань, також стояв на воротах, але щось мені не сподобалось. Більше подобалось хокей. У цій залі 10 років тому почав свої тренування у першій юнацькій команді з хокею на траві у Сумах Богдан Товстолиткін. Тоді його та його партнерів почала тренувати вихованка сумської хокейної школи Діана Тагієва. Це почалося у 2012 році. Богдан був один із перших моїх вихованців. І це ми вже протягом 10 років йдемо пліч-о-пліч. Минулої неділі збірна команда Сумської області під керівництвом пані Діани здобула бронзу індорхокейного чемпіонату України. Ця медаль – перша нагорода сумського дорослого хокею. Крім бронзи чемпіонату, Богдан отримав відзнаку кращого воротаря турніру. Було багато роботи, як для воротаря. Я з нею впорався. Місце, я думаю, що можна було взяти друге, але здається, що все стоїть на своїх місцях. Разом з Дмитром Железним та Денисом Хмаренком Богдан захищав кольори збірної команди України на чемпіонаті Європи з індор-хокею серед гравців до 21 року. Говорить, на Європі він з хлопцями отримав досвід, який пригодився на чемпіонаті України. Хлопці побачили, як можна грати, як потрібно грати, і використовували деякі тактичні схеми на цьому чемпіонаті. І за рахунок цього ми досягли третього місця. На питання, де буде Богдан Товстолиткін через 10 років, говорить. Я думаю, буду грати або за кордоном, або в національній збірній. Про свою команду тренерка говорить таке. Для мене вони всі найкращі. Кожен самовідданий, відвертий. На них завжди можна положитися. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне, новини Суми.